Вітаю на моєму каналі! Ділюсь рецептом дуже смачних медових пряників, які можна навіть в піст. Вони надзвичайно м'які та ароматні. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. Спочатку приготую палений цукор, саме він дасть насичений колір, тож від загальної кількості цукру беру столову ложку та відправляю на плиту. На середньому вогні, не помішуючи, доводжу цукор до темно-коричневого кольору. Щоб рівномірно розподілити його по всьому дні, просто нахиляю посуд. Колір має бути майже чорним, а тому запах на кухні стоятиме як перепаленої карамелі. Лопатку використовуйте яку не шкода, бо вона потемніє. Колір насичений, тому вимикаю плиту і ще вимішую, щоб трохи охолодити карамель. Далі дуже обережно потрохи вливаю кип'яток. Дивіться, щоб не опектися, бо реакція моментальна. Коли реакція на кип'яток вже не така активна, виливаю весь кип'яток і помішую до повного розчинення карамелі. Далі додаю залишок цукру та спеції – це кориця та кардамон. Вони прям мають значення в смаку та ароматі пряників. А щоб вони краще віддали свій смак та аромат, підігріваю карамель на плиті. Далі додаю мед та розмішую його до розчинення. Тепер додаю соду та перемішую. Від реакції з медом вона починає пінитись. Далі додаю олію і все добре перемішую. Переливаю в більшу миску, додаю сіль і частинами вношу борошно. Вимішую тісто, зачищаючи борошно зі стінок миски. Тісто має бути еластичним. Якщо відщипнути шматочок, то воно не повинно прилипати до рук. Отже, додаю ще трошки борошна. Зайве борошно змітаю з миски. Тепер тісто не прилипає до рук, отже можна робити печиво. На деко, застелене пергаментом, відразу відриваю шматочками тісто та формую кульки. Можна їх відважити, щоб вони були всі однакові. Викладаю все печиво на деко та відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Виходить таке гарне печиво. На шпажці сухе, дуже гарного кольору з усіх сторін. Тепер глазур. До цукру додаю воду та на маленькому вогні помішую до розчинення. Коли вода починає закипати, протираю краї сотейника, щоб на них не карамелізувався цукор, та залишаю до повного покриття бульбашками. Коли карамель покипить хвилини 3, перевіряю на готовність. На тарілці роблю краплю. Якщо вона розтікається, то карамель треба ще проварити. Проварюю ще хвилини 2 та перевіряю. Крапля сформована, тому вимикаю плиту. Крім того, при охолодженні, при стисканні буде тягнутися нитка. Ледь помітно, але вона є. Відставляю глазур трохи охолонути, щоб не обпекти руки. Далі в миску викладаю печиво та поливаю їх глазур'ю. Тепер обережно в рукавичках розтираю її на печиві. Саме такі рухи створять на поверхні ті характерні розводи на пряниках. Викладаю на решітку для висихання і продовжую робити всі пряники. Глазур потрохи охолоджується і видно, як стає білою. Залишаю пряники до повного висихання від 2 годин і більше. А це вже вони на наступний день. Глазур повністю висохла. Всередині пряники дуже м'які, ароматні та надзвичайно смачні, з яскраво вираженим медовим смаком та легкими спеціями. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!